І з нами зараз на прямому зв'язку Ярослав Ємельяненко, член громадської ради Державної агенції з управління зоною відчуження. Пане Ярославе, вітаю. Яка зараз ситуація на ЧАЕС? Чи є загроза витоку радіації? Це перше питання. Скажімо так, радіація вийшла з того місця, де вона перебувала, тобто з землі, з першими заходами броньованої техніки на територію України, російської броньованої техніки. Тому що в Чорнобильській зоні можна переміщуватися тільки дорогами асфальтними, які спеціально там прокладені. Справа в тому, що ми бачимо по діям росіян, що вони взагалі не розуміли, куди вони лізли і як треба поратися з цією територією, наші освободітелі, так? І вони розмісили радіоактивний ґрунт зі вже стабілізувавшимися радіонуклідами територію Чорнобильської зони та забруднили свою техніку та самі цього всього надихалися. Поки в Україні ще був радіаційний моніторинг, поки вони його не відключили, не зламали, ми бачили, що рівні перевищують навіть контрольні для цієї території, а там, повірте, вони достатньо високі. Тобто зараз буде йти мова про... Ну, але одразу скажу, що за територією Чорнобильської зони вся ця грязюка, навіть з тими сильними вітрами, що в нас були в Україні кілька днів тому, вона не розноситься, бо це просто як звичайний пил, скажімо так. Тому після того, як відійдуть усі ці воєнізовані угрупування не тільки з самої атомної електростанції, як це сталося вчора, але й з самої Чорнобильської зони, де вони поки що залишаються, треба буде робити такий самий процес ліквідації, який був у 86-му році частково. Тобто треба буде мити, відмивати зі спецрастворами дороги, змивати всю цю багнюку, частково закопувати їх фортифікаційні споруди, що вони зробили в рудому лісі. Але я буду наполягати на тому, щоб частку цих фортифікаційних споруд залишили просто для історії, для того, щоб всім відвідувачам Чорнобильської зони після того, як закінчиться війна, просто показувати дурість Росії, що вони робили на цій території, та демонструвати з дозиметром, в яких рівнях вони сиділи. Пане Ярославе, вся ця історія про окопи, фортифікації в рудому лісі. Ну, скажіть, будь ласка, ну, по-перше, що це? Це дурість елементарна, неінформованість. І, по-друге, ну, скільки вони зачепили, яку дозу? Я гадаю, що вони просто відносяться, командування, до своїх бійців, як до сміття. Тому їм абсолютно байдуже, чи отримують вони опромінення, чи радіація нанесе їхню шкоду зсередини організму, це є найстрашніше. Тому що зовнішнє опромінення, воно зайшло в організм і вийшло. Це справа така. Там зараз не дуже високі рівні. А тут мова йде саме про те, що вони наковталися цього радіоактивного пилу, він потрапив всередину. Звідки він їх зараз виїдає альфа та бета частинами? А це вже прямий шлях до онко, до інвалідності і всього іншого. І я гадаю, що насправді вони просто не зважали на це. В них була задача захопити це і захопити те. Про тих людей, хто це робив, взагалі просто ніхто не думав. В їхньому здоров'ї тепер будуть проблеми на все їх, сподіваюся, не дуже довге життя. Ну так, абсолютно дикість. Радіацію ж не видно, не чути. Ну, а скажіть, будь ласка, виводячи свої війська, рашисти напередодні підписали так званий акт передачі станції, що керівництво, мовляв, не має претензій. Чия це була ініціатива підписати такий документ? І чи дійсно ви не маєте претензії з об'єктом «Все гаразд»? Це була, звісно, ініціатива рашистів. І справа в тому, що підписувалось все це під силовим тиском, як ви розумієте, тобто, умовно кажучи, під дулами автоматів. І дуже були здивовані всі, як ви розумієте, що виявляється, що це було не полон, це був не загарбницький вчинок, це було не мародерство, а вони нас охороняли. Тобто це абсолютно неадекватна ситуація. Ну, але, вибачте, коли поряд з вами стоїть неадекват з автоматом, ну, ми вимушені підписати ці документи. Але цікаво є те, що на цьому документі є підпис працівника Росатому. І це, можливо, перший документ, який доводить вже бюрократично те, що Росатом
приймав участь у терористичному акті захоплення Чорнобильської атомної електростанції. І цей документ, насправді, він буде, я гадаю, в судах європейських розглядатися, тому що до сих пір до Росатому немає жодних санкцій. А Росатом безпосередньо приймає участь як в захопленні Чорнобильської станції, так і в захопленні Запорізької атомної електростанції, що взагалі не передбачено та заборонено з сучасними методами ведення цивілізованої війни. Не можна вбивати мирних, не можна захоплювати ядерні об'єкти, тому що небезпека від цих захоплень, вона не тільки для тієї сторони, хто захоплює, чи його опонента, а для всього світу, бо там може щось зірватися, і весь світ не відмиється від цього. Саме тому вони просто продемонстрували, що вони неадеквати. І цей папірець, ви розумієте, він юридично, з одного боку, не має сили, тому що це було зроблено під тиском. З іншого боку, працівник Росатому, він підписував це не під тиском, тому що він був зі сторони загарбнику. І з цим папірцем зараз треба буде працювати. Ну так, ми дуже добре пам'ятаємо заяви ці всі «Ура!» значить, від Росатому кілька тижнів тому про Чорнобильську і Запорізьку станцію. Ну, Бог з ними. А як себе почуває персонал станції? Чи застосовували військові до них силу? Яка допомога потрібна людям? Ви знаєте, наразі ми зараз ще тільки обліковуємо повністю ситуацію, тому що це сталося вчора ввечері. І я зараз, до речі, їду саме до Славутичу. Дізнаюся більше про цю ситуацію. Там, в принципі, до персоналу поганого відношення особливого, здається, не було. Це не підтверджена інформація, але це не відклалося, скажімо так, в моїй пам'яті. Тому що росіянам теж було потрібно, щоб Чорнобильська атомна електростанція функціонувала без збоїв, тому що ці збої в першу чергу вплинули би на них самих, на тих, хто знаходиться на Чорнобильській станції, я маю на увазі росіян. Тому з персоналом будемо працювати, ну і робити, звісно, в найближчі дні облік всього, що було вивезено, викрадено, і якось намагатися все це відновити, тому що насправді урон вони нам нанесли достатньо великий. Ну, а скажіть, будь ласка, вони так несподівано, скажімо так, відступили. Чи все гаразд, ну, принаймні візуально на станції, чи нормально реактори? В плані, скажімо так, технічному, там все гаразд, там немає зараз небезпеки якогось там, ну, я не знаю, витіку достатнього радіації небезпечного, тобто там всі системи відносно нормально функціонують. Ну, а з тим радіаційним забрудненням, яке вони підняли Чорнобильською зоною, будемо розбиратися вже пізніше. Тобто, коли вже всі військові формування покинуть територію Чорнобильської, не тільки станції, а й зони, ми зможемо сказати, що все нормально. Поки вони там залишаються, поки там ще є транзит через Чорнобильську зону рашистів, які відходять з території Іванкова, Іванківського району, вони все одно проходять на територію Білорусь через зону відчуження, та вони з собою несуть загрозу, тому що, ви ж розумієте, по-перше, неадеквати, по-друге, вони озброєні неадеквати. Тому що там може статися, ну, сказати, що все нормально, поки що я не можу, але прогнози дуже позитивні. Ну, а взагалі, скажіть, будь ласка, от навіщо було захоплювати Чорнобильську станцію? Ну, так само, як і Запорізьку. Тобто, версій було кілька. Перша – це дивна версія про намагання перетворити ці станції, ці енергоблоки на такі собі брудні ядерні бомби. Це раз. Друге – це було облаштувати там військові бази з надією, що українські війська не будуть стріляти, побоюючись наслідків логічних, так? І третє – це, якби прибрати їх до рук для того, щоб пустити з них електрику на, ну, там, свої ці території. Яка версія вам найближча, найлогічніша? Ну, з Запорізькою станцією, скоріш за все, схоже на те, що вони хотіли запустити електрику на Крим і на свої території. З Чорнобильською станцією абсолютно інша ситуація, тому що вона не виробляє енергію з 2000 року, і, в принципі, вона просто є об'єктом, що виводиться з експлуатації, там навіть в реакторах не завантажене паливо. Але Чорнобильська атомна електростанція – найвідоміша в світі станція. І це був такий терористичний, психологічний хід продемонструвати, що ми плювали на всі правила міжнародні, ми захоплюємо ядерний об'єкт,
і будемо їм тероризувати Україну та Європу для того, щоб Європа відмовлялася від допомоги збройної та гуманітарної Україні та, скажімо так, ну не нічого не робила. А Україна, боячись того, що вони можуть зробити з Чорнобильською станцією, теж склала зброю. Але такий силовий підхід не спрацював в сучасному світі, вже розвиненому, і він тільки ще більше обізлив весь світ та Україну. Тому що ми побачили, що маємо справу з людьми, з якими не можна домовлятися. Вони діють саме силою, не словом. І зараз з відводом військ, я так розумію, що росіяни сподіваються на те, що з них за цей відхід знімуть частину санкцій, вирогідно. Але цього статися не може, бо ніяк не повернеться той факт, що вони це вже зробили, що вони розмісили радіоактивну грязюку, що вони захопили, тримали в заложниках, що вони захопили наших бійців ЗСУ і та вивезли їх. Ми дуже сподіваємося, що вони повернуться, тому що вони на обмін підуть. Тому ось така ситуація. Це був чисто психологічний хід тиску на весь цивілізований світ. Саме тому Чорнобильська станція. Плюс вона зручно розташована, і вони розуміли, що коли збройні перші формування будуть заходити на територію України, ЗСУ не буде давати їм відповідь по території Чорнобильської зони. Тому що в такому випадку ЗСУ вже порушувало б міжнародні правила та могли б піддати ризику ось ці ядерні об'єкти та здоров'я українців та громадян інших країн. Тому ЗСУ відступили від Чорнобильської зони без пострілів. І Росія змогла одразу захопити таку велику частину, яка є дуже інформаційно рейтинговою, та намагатися качати якісь свої права, володіючи цією територією. Це не спрацювало. Вони подивились, не працює. Зараз вони відступають для того, щоб іванківські угрупування росіян в Іванківському районі не потрапили в котел ЗСУ. А місце відходу – це саме Чорнобильська зона. Тому чекаємо, поки їх виб'ють. І я сподіваюся, що за місяць-два після того, як пройдуть ліквідаційні роботи, ми вже зможемо відновити свою роботу у повному обсязі. Пане Ярославе, ще одне питання. Є інформація, що відходячи, ворог забрав з собою полонив, забрав з собою нацгвардійців, які охороняли станцію. Чи правда це? Скільки цих людей і куди їх повезли? Якщо є, звісно, інформація, ви можете поділитися. Так, це правда. Кілька десятків людей було вивезено. Вони були в полоні весь цей час у рашистів, а вони їх вивезли на території Білорусі, далі, можливо, на Росію, не знаю. Але справа в тому, що є прізвища цих людей, і вони є в списках на наступний обмін. Тобто українські ЗСУ, які беруть полонених, вони будуть обмінювати російських полонених на наших полонених. Тому я дуже сподіваюся, що в дуже короткій перспективі вони повернуться до України здоровими, так само, як повернувся і автор всім відомого вислову стосовно руського корабля, який кудись йде. Він теж в Україні, з ним все гаразд, тому наших ЗСУшників, захисників Чорнобильської зони ми теж дуже чекаємо на українській території. Тримаємо за них пальці, схрещені. Пане Ярославе, я дуже вам дякую за цікаву розмову. Розмовляв би іще, але ефірний час обмежений. Дуже дякую вам за вашу роботу і за ваш час.